Значить, представляю бригаду, це представник кадрової служби бригади, який зразу тут може визначити, які посади є, які спеціальності потрібні, і з цією людиною провести фахову розмову, тобто щось конкретно йому запропонувати. Крім того, є представник військомату, який перевірить його документи. Стоїть він на обліку, не стоїть на обліку, військово зобов'язаний, не військово зобов'язаний, так? І зразу людині щось запропонувати. Якщо людина це вибере, то тоді далі з нею працює психолог, який визначає, людина хоче, але підходить вона бригаді чи не підходить, так? Психолог є представлений. Ну і зараз на прикладі ми можемо. Я дуже дякую нашому шановному добровольцю, який свого Ви бажаєте проходити службу в резерві, так? Або добровольче формування, або служба в резерві. Зараз вам розчитати, що вам інформація зараз спілкуєтеся. Зараз ви поспілкуєтеся. 108 і... Підходьте, будь ласка. Сюди підходьте. Доброго дня. Мені цікавить можливість проходження служби в добровольчому формуванні тероборони або укласти контракт резервіста. Це можливо. Для цього потрібно проголосувати саме для документів.